гра, яка мала вирішити долю першого трофею у цьому сезоні, розпочалася із промовистого ривка Ферро. Кевін Тікс одразу дав зрозуміти, що його серце б'ється у ритмі фіналу. А алей-уп із подачі Олександра Рибалка став викликом для київського дуету Лукашов-Кравцов. Із відповіддю вони не забарилися. В'ячеслав показав, що йому здійнятися у повітря на недосяжну для суперника висоту не проблема. Натхненні зухвалими діями своїх лідерів, кияни з подвійною силою кинулися у бій. Сприяли ривку вовків і трибуни. Понад 3000 вболівальників підтримували їх у цій грі. У тімі Запорізьку Торсиду було добре чутно, особливо коли Стіві Бурту вдавалися такі важкі проходи. Загалом трисекундну зону доволі надійно цементував В'ячеслав Кравцов. Ще у першій половині він почав роздавати гостям блоки із рекордною швидкістю і лівою, і правою руками. У другій половині високі гравці Феро за НТУ почали шукати щастя на дистанції. І це одразу далося в знаки. Томас і особливо Хантер проявили неабиякі снайперські здібності і подарували Феро не тільки перевагу, а й надію на перший в історії клубу трофей. Кияни після вчорашньої перемоги в овертаймі виглядали більш втомленими і почали помітно нервуватися. Цим скористалися запорізці, які заграли у свій фірмовий швидкий баскетбол. Спробу врятувати гру здійснили салтовець і Пустозвонов, але запорізцям вистачило розсудливості й сил утримати перемогу у своїх руках. Волю емоціям вони дали лише після фінальної сирени. У цій грі В'ячеслав Кравцов міг стати автором унікального досягнення трипл-даблу, але йому забракло лише одного блокшота.